один з наших колег-депутатів на одному з приватних каналів виступив з образами і до учасників Революції Гідності, і до всіх подій, які зараз відбуваються в країні. Мова йде про телевізійний канал News One, який продовжує займати антидержавну і антиукраїнську позицію. На жаль, вчора невідомі особи цей канал заблокували, перетворивши їх з негідників, які мовлять в ефірі, в жертви. Тому і наш комітет, і комітет Вікторії Сюмар виступає проти будь-якого блокування і тиску на засоби масової інформації. Але разом з тим ми переконані, що нам потрібно було би в парламенті, можливо, провести слухання з питань інформаційної безпеки, бо маємо безліч органів, які за це відповідають, і Міністерство інформації, і Держтелерадіо, і Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. Натомість досі український ефір абсолютно не захищений і від антиукраїнських провокацій, від того, щоб люди, які зневажають українські цінності, цінності української культури, продовжували пропагувати свою точку зору. Ми абсолютно переконані, що це потрібно негайно припинити. І звертаюся теж до всіх, хто присутній тут, і до всіх народних депутатів. Давайте не будемо брати участь у шоу цих антиукраїнських пропагандистських геббельсівських каналів. Давайте самі не будемо легітимізувати їхню діяльність.